Жуль Верн Навколо світу за 80 днів. Розділ 33. Де Філеас Фог виявляється на висоті За годину Генрієта пройшла повз плавучий маяк, що вказує вхід у Гудзон, обігнула мис Санді Гук і вийшла у відкрите море. У день вона минула Лонг-Айленд і швидко помчала на схід. Наступного дня, 13 грудня, о півдні на місток піднявся чоловік, щоб визначити координати судна. Слухач, напевно, вважає, що то був капітан Спідді. Зовсім ні це був Філас Фог, Есквайр. Що ж до капітана Спідді, то він замкнувся на ключ у своїй каюті і несамовито лютував. Тим його оскаженіння цілком можна було виправдати. Усе сталося дуже просто. Філас Фок хотів їхати в Ліверпуль, капітан не хотів його туди везти. Тоді Філас Фок погодився пливти до Бордо. Але за 30 годин свого перебування на кораблі він так уміло застосував банківські білети, що весь екіпаж, матрос і кочагари, команда, відверто кажучи, вельми ненадійна. Адже погано ладнала з капітаном, пристала на бік нашого джентльмена. Ось чому Філе Фок керував із містка замість Ендрю Спідді, ось чому Ендрю Спідді сидів під замком у своїй каюті, і нарешті ось чому Генрієта ішла на Ліверпуль. З того, як Філас Фок вів корабель, було видно, що колись він був моряком. Чим це закінчилося, слухач довідається згодом. Поки ж місіс Ауда дуже непокоїлася, хоча й не давала взнаки. Фікс спочатку зовсім розгубився, Паспарту ж ця пригода видалася просто дивовижною. Капітан Спіді заявив, що Генрієта робить від одинадцяти до дванадцяти вузлів, і справді її середня швидкість була саме такою за дев'ять днів. Тобто з 12 по 21 грудня Генрієта могла досягти берегів Англії, якщо лишень. І тут, як завжди, виникало безліч усіляких, якщо Якщо море буде відносно спокійним, якщо вітер не зміниться, якщо не зламається судно. Генрієта зможе подолати три тисячі миль, які відокремлюють Нью-Йорк від Ліверпуля. Щоправда, історія з Генрієтою разом зі справою про викрадення банківських білетів могла завести нашого джентльмена трохи далі, ніж він прагнув. Перші дні плавання минали в чудових умовах. Море було доволі спокійним, вітер постійно дув на північний схід, поставили вітрила, і Генрієта йшла як справжнє трансатлантичне судно. Паспарту був у захваті. Останній подвиг містера Фога. На наслідки якого француз заплющував очі, викликав у нього захоплення. Ніколи досі екіпаж не бачив такої жвавої і веселої людини. Він по-дружньому теревенив із матросами і дивував їх своїми цирковими фокусами, кидав їм дотепні компліменти і пригощав найкращими напоями. На його думку, вони несли службу як джентльмени, а кочегари підтримували вогонь у топках як герої. Його добрий гумор передавався всім. Паспорту забув минуле, всі невдачі й небезпеки, він думав тільки про близьку мету і кипів од нетерпіння, як підігріта котлами Генрієта. Часто француз походжав навколо Фікса і багатозначно позирав на нього, але мовчав, бо між колишніми друзями вже не було тієї близькості, що раніше. А Фікс, чесно кажучи, нічого вже не розумів. Захоплення Генрієти, підкуп екіпажу, фок, що керує кораблем, ніби справдешній моряк, усе це його приголомшило, він не знав, що й думати. Хоча, зрештою, джентльмен, що почав із крадіжки 55 тисяч фунтів стерлінгів, цілком міг скінчити викраденням судна. І Фікс природно дійшов висновку, що Генрієта під проводом Фога йде зовсім не в Ліверпуль, а кудись в інше місце. Де злодій, обернувшись на пірата, почуватиметься в безпеці. Треба зізнатися, що таке припущення було цілком правдоподібним, і детектив почав серйозно шкодувати, що вляпався у цю справу. Капітан Спіді продовжував шаленіти у своїй каюті і паспорту, у якому було доручено його годувати, попри всю свою силу, робився дуже обережно. Містер Фок ніби забув про капітанове існування. Тринадцятого Генрієта оминула Нюфаундлендську банку. Перехід цієї частини океану дуже важкий. Тут, особливо взимку, часто бувають тумани і шквали. Ще напередодні барометр різко впав, віщуючи близьку зміну погоди. І справді, за ніч температура знизилася, стало холодніше, і подув південно-східний вітер. Це було серйозною перешкодою. Містер Фок, аби не змінювати курс, наказав прибрати вітрила і додати пари. Однак через неспокійне море судно сповільнило рух, високі хвилі розбивалися об його форштевень. Почалася сильна кільова хитавиця, що також зменшувала швидкість, вітер холоднішав і загрожував перетворитися на ураган. Ставало очевидним, що Генрієта незабаром не зможе витримати натиску хвиль. А втеча від бурі обіцяла всілякі негаразди. Обличчя паспорту темніло одночасно з небом, два дні він переживав смертельне занепокоєння. Та Філас Фок був сміливим моряком, знав, як боротися зі стихією, і йшов уперед, не зменшуючи пари. Коли Генрієта не могла здолати хвилі, вона йшла крізь неї і проходила, хоча палубу й заливало водою. Іноді під натиском водяних гір, що піднімали корму судна, гвинт виринав над водою, і його лопаті скажено оберталися в повітрі. Але, попри все, судно рухалося вперед. На щастя, вітер не досяг небезпечної сили. То був не ураган, що мчить зі швидкістю 90 миль за годину, а просто дуже свіжий вітер. Та, на жаль, він наполегливо дув із південного сходу. І не дозволяв поставити вітрила, а їхня допомога була б дуже доречна. 16 грудня минуло 75 днів від моменту від'їзду з Лондона. Загалом Генрієта поки що не надто спізнювалася, і особливо тривожитися не випадало. Найважчий відрізок шляху був позаду, і залишалося пройти ще трохи більше половини всієї відстані. Влітку можна було бручатися за успіх. Однак узимку все залежало від примг погоди. Паспорту не висловлював своєї думки. У глибині душі він сподівався, що як не захоче служити вітер, то можна сподіватися на пару. Цього ж дня на палубу вийшов механік, розшукав містера Фога і став із ним щось жваво обговорювати. Невідомо чому, ймовірно, через передчуття француза охопила незрозуміла тривога. Він охоче віддав би одне вухо, щоб почути другим розмову на містку. Все таки йому вдалося розібрати кілька слів, і серед них питання містера Фога. Ви впевнені у своїх словах? Упевнений, пане, відповів механік. Не забувайте, що від виходу у море працюють усі котли. На дорогу від Нью-Йорка до Бордо тихим ходом запасів вугілля вистачило б, але до переходу на всіх парах від Нью-Йорка до Ліверпуля. Його замало. Я подумаю, відповів містер Фок. Паспарту все збагнув. Його охопила смертельна паніка, закінчувалося вугілля. Ну, подумав він, якщо мій хазяїн упорається із цим, то він просто велика людина. Зіштовхнувшись із фіксом, він не міг стриматися, аби не втаємничити його у справи. То ви вважаєте, мовив крізь зуби детектив. Що ми йдемо в Ліверпуль? Хай вам біс, куди ж іще недомок, процідив поліцейський інспектор і відійшов, знизуючи плечима. Паспорту хотів би добряче відплатити за цю характеристику, однак, подумавши, що бідолашний фікс, імовірно, дуже засмучений через свою невдачу, що ця безглузда, кругосвітня гонитва дуже зачепила його самолюбство, парубок вирішив пробачити образу. На що ж, сподівався Філеас Фок? важко здогадатися. Однак, здається, цей флегматичний джентльмен прийняв якесь рішення, бо того самого вечора покликав механіка і сказав йому Підтримуйте вогонь і йдіть на всіх парах, доки вистачить запасів пального. За кілька хвилин із труб Генрієти завалували густі палихи диму. Судно йшло на всіх парах. Та через два дні, 18-го числа, механік оголосив, що вугілля залишилося менше, ніж на добу. Не зменшувати вогню, наказав містер Фок. Навпаки, збільшити тиск пари. Близько полудня, визначивши широту й довготу судна, містер Фок покликав паспорту і велів йому провести капітана спідді. Слуга вислухав цей наказ із таким виглядом, ніби йому доручили спустити з ланцюга тигра, і, ідучи з містка, пробурчав. Ох, і сказиться ж він. Справді, за кілька хвилин у вермії криків і прокльонів у рубку влетіла бомба. Цією бомбою був капітан Спіді. Бомба явно готова була вибухнути. Де ми?» – з порога загурланив капітан, захлинаючись люттю. Складалося враження, що доброго капітана зараз ухопить апоплексичний удар. Де ми? повторив він багряний од гніву. За 770 миль від Ліверпуля, відповів містер Фок із непорушним спокоєм. Пірат! прохрипів Ендрю Спіді, я наказав покликати вас, пане морський розбійник, щоб попросити вас продати мені корабель. Продовжував Філас Фок. Ні, тисяча чортів, ні. Річ у тім, що я змушений буду спалити його. Спалити мій корабель. Так, принаймні дерев'яні частини, тому що в нас не вистачає пального. Спалити мій корабель. заволав капітан Спіді, втративши здатність до чіткої мови. Корабель вартістю 50 тисяч доларів. Ось вам шістдесят тисяч, відповів Філас, простягаючи капітанові пачку банківських білетів. Це магічним чином вплинуло на Ендрю Спіді. Жоден американець не може байдуже дивитися на шістдесят тисяч доларів. Капітану мить забув свій гнів, ув'язнення і ненавість, якої горів до Філаса Фога. Судно було вже двадцять років, тож таку угоду треба було вважати знахідкою. Бомба вже не могла вибухнути, Філас Фок вирвав із неї гніт. А залізний корпус нехай залишиться в мені, сказав капітан значно м'якшим тоном. Та корпус і машина згодні? Згодний. І Ендрю Спіді вирвав пачку банкнот з рук Фога, перелічив їх і запхнув до кишені. Під час цієї сцени паспорту весь сполотнів. Фікса ледь не вхопив удар. Витрачено близько 20 тисяч фунтів, а цей фок ще віддає власникові судна корпус і машину, тобто майже все, що є вартісного в сутні. Щоправда, викрадена з банку сума становила 55 тисяч фунтів. Не дивуйтеся, сказав містер Фок Ендрю Спіді, коли той сховав гроші. Я втрачу 20 тисяч фунтів стерлінгів. Якщо не прибуду до Лондона 21 грудня о 8 годині 45 хвилин вечора. А через те, що в Нью-Йорку я спізнився на пакетбот, і ви відмовлялися вести мене в Ліверпуль, і дуже добре зробив 50 тисяч чортів. вигукнув Ендрю Спіді. Бо я заробив принаймні 40 тисяч доларів. Потім він спокійніше додав: Знаєте що, капітане? Фог. Безперечно, капітане Фок, у вас є щось від янки. Після цих слів, які він вважав компліментом, Ендрю спіді хотів був вийти, але Філеас Фок зупинив його. То тепер корабель належить мені. Звичайно, від кілля до клотиків, але ясна річ, тільки дерево. Гаразд, накажіть розібрати всі внутрішні перегородки і топіть ними. Можна собі уявити, скільки знадобилося сухого дерева, аби підтримувати достатній тиск пари. Цього дня рубка, каюти, нижня палуба усе пішло в паленище. Наступного дня, 19 грудня, спалили рангоут і його запасні частини, знесли щогли і розрубали їх сокирами. Екіпаж працював із неймовірним завзяттям. Паспорту рубав, різав, пиляв, словом трудився за десятьох. Здавалося, руйнівний дух пронісся над кораблем. На завтра, вранці, 20 грудня, фальшборт і всі надводні частини судна, а також більшу частину палуби, було спалено. Генрієту так обкарнали, що та скидалась на плавучий понтон. Того дня стало видно ірландський берег і маяк фастенет. Однак о 10 годині вечора судно було лише на траверсі Квінстауна. Щоб прибути в Лондон, у розпорядженні Філаса Фога залишалося всього 24 години. За цей час, навіть ідучи на максимальній швидкості, Генрієта могла досягнути лише Ліверпуля, а у відважного джентльмена вже не було чим підтримувати пари. Мені вас справді шкода, пане, сказав капітан Спіді, який перейнявся планами містера Фога. Все проти вас, ми ще тільки у Квінстауні. А, зауважив містер Фок. То це його вогні? Так, можемо ми війти в гавань? Не раніше, ніж за три години, тільки під час припливу. Що ж, почекаємо, спокійно відповів містер Фок. Дивлячись на його обличчя, не можна було сказати, що він має намір почати останню битву з ворожою долею. Квінстаун невеликий порт на ірландському узбережжі, де трансатлантичні пароплави вивантажують пошту зі Сполучених Штатів, звідти кур'єрськими потягами її доправляють у Дублін, а потім на швидкоплавних кораблях перевозять у Ліверпуль, таким чином на 12 годин випереджаючи найшвидші пакетботи океанських компаній. Ось ці 12 годин, що їх у такий спосіб викроює американська пошта, хотів виграти Асфок. Замість того, щоб прибути на Генрієті у Ліверпуль наступного дня ввечері, він мав намір потрапити туди о півдні, а отже, приїхати в Лондон до 8 години 45 хвилин вечора. Близько першої ночі, під час припливу Генрієта увійшла в порт Квінстаун. І Філас Фок міцно потис руку капітана Спіді, що залишився на своєму обдертому судні, яке, однак, коштувало щонайбільше половину тієї суми, яку він за нього вже отримав. Пасажири висадилися на берег. У цю хвилину Фікс пережив найсильніше бажання заарештувати містера Фога. Проте він цього не зробив. Чому? Яка боротьба точилася в ньому? Чи змінилася його думка про містера Фога? Чи зрозумів він нарешті, що помилявся? Так чи інак, але Фікс не попрощався з нашим джентльменом. Разом із ним, місіс Аудою і паспорту, який ще не встиг перевести дух, він опів на другу ночі, сів у квінстауні в потяг, на світанку прибув у Дублін і одразу ж пересів разом з усіма на один із поштових пароплавів. Справжній сталевий таран був оснащений такою потужною машиною, що міг нехтувати хвилями і прорізував їх наскрізь. Об 11.40 21 грудня першого грудня, був на ліверпульській набережній. Він перебував усього за шість годин від Лондона. Несподівано до нього підійшов фікс, поклав йому руку на плече і пред'явив свої повноваження. Ви пан Філас Фок. Так, пане. Іменем королеви вас заарештовано. Розділ 34, У якому паспорту має можливість зле пожартувати? Філеасфок сидів у в'язниці. Його замкнули у поліцейському відділку при ліверпульській митниці, де він повинен був заночувати, очікуючи на переведення в Лондон. У момент арешту паспорту хотів кинутися на детектива, але його стримали полісмени. Місіс Ауда, яка нічого не знала, була приголомшена брутальністю і нічого не могла збагнути. Паспорту пояснив їй, у чому річ містера Фога, цього порядного і хороброго джентльмена, якому вона завдячувала своїм життям, арештували як злодія. Жінка протестувала проти такого припущення. Вона обурювалася, плакала, розуміючи, що ніяк не може допомогти своєму рятівникові. Що ж до Фікса, то він заарештував нашого джентльмена, бо цього вимагав його обов'язок байдуже, винен той чи ні. Правосуддя розбереться. Жахливий здогад спав тоді на думку паспорту, що саме він винен у тому, що сталося. Справді, навіщо він приховав від містера Фога всю цю історію? Чому, довідавшись, хто такий Фікс і яку мету він переслідує, не попередив свого пана? Знаючи про це заздалегідь, Філеас Фок зумів би надати Фіксові докази своєї невинуватості. Він тоді б точно не возив за свій рахунок цього клятого детектива, першим клопотом якого було заарештувати містера Фога, тільки но вони ступлять на землю Сполученого Королівства? Міркуючи про свою безтурботність і необачність. Бідулашний глибоко картав себе. Він плакав, на нього жаль було дивитися, він ладен був розбити собі голову. Попри холоднечу, місіс Ауда і паспорту залишилися біля входу до митниці ні він, ні вона не хотіли йти звідти, не побачивши містера Фога ще раз. А наш джентльмен остаточно і безповоротно збанкрутував, і це сталося тієї миті, коли він уже майже досяг мети. Цей арешт занапастив його. Прибувши в Ліверпуль об 11.40 21 грудня, він ще мав у своєму розпорядженні 9 годин 5 хвилин, адже повинен був з'явитися в реформ клубі о 8.45 до Лондона всього 6 годин ходу. І якби хто зумів зараз проникнути до митниці, то побачив би містера Фога, що заціпеніло сидів на дерев'яній лаві. Як завше спокійний і незворушний. Не можна стверджувати, що він примирився з долею, та навіть цей останній її удар не міг його схвилювати, принаймні зовні. Можливо, всередині в нього нуртувала людь. Тоді рано чи пізно вона мала прорватися назовні, нам це невідомо. Однак Однак Фок був, як завжди, спокійний і чекав чого? Чи жевріла в його душі будь якась надія? Чи вірив він іще в успіх, коли за ним зачинилися в'язничні двері? Хай там як містер Фок дбайливо поклав годинника на стіл і стежив за рухом стрілок. З його вуст не вирвалося жодного слова, однак його погляд був якимось особливо напруженим. У всякому разі, становище вкрай жахливе, і для того, хто не міг читати думки Філеса Фога, воно зводилося до такого. Якщо Філеас Фок чесна людина, він розорений. Якщо він злодій, його впіймано. Чи думав він про порятунок, чи шукав виходу із в'язниці, чи збирався тікати? Може, й так. Принаймні він чогось раптом підвівся з місця і обійшов кімнату, але двері були міцно замкнені, вікно надійно загратоване. Він знову сів. Дістав із гаманця свій маршрут і на тому рядку, де стояло 21 грудня, субота Ліверпуль, додав «80-й день, 11 година, 40 хвилин ранку. Після цього він продовжував чекати. Годинник на будинку митниці пробив першу. Містер Фок помітив, що його годинник поспішав на дві хвилини. Друга година. Якби він зараз сів у кур'єрський потяг. То в реформ клуб міг би ще прибути вчасно. Чоло його трохи спохмурніло. У другій годині, 33 хвилини з надвору долинув якийсь галас. Рипнули двері, почулися голоси паспорту і Фікса. В очах містера Фога сяйнув вогник. Двері поліцейського посту відчинилися, і він побачив місіс Ауду паспорту і детектива. Фікс засапався, волосся його було розкуйовджене. Він ледь міг говорити. Е, пане. бурмотів він. Пане, даруйте, нещасний збіг. Уже три дні як арештовано злодія. Ви вільні. Філа Фок був вільний. Він підійшов до детектива. Пильно поглянувши йому в обличчя, він зробив перший і, ймовірно, останній швидкий рух у своєму житті, відвів обидві руки назад і потім із точністю автомата. Вдарив кулаком злощасного інспектора. Гарний удар, чорт, забирай. вигукнув паспарту і, як справжній француз дозволив собі злий жарт. Чудовий урок англійського боксу. Збитий з ніг Фікс не вимовив жодного слова. Він отримав по заслугах. Містер Фок, місіс Ауда і паспарту швидко залишили митницю. Вони вскочили в карету і за кілька хвилин були вже на вокзалі. Фок запитав про експрес до Лондона. Було 40 хвилин на третю. Експрес на Лондон відійшов 35 хвилин тому. Тоді Фок замовив спеціальний поїзд. На станції було кілька паротягів великої потужності. Проте, за умовами залізничного руху, екстрений поїзд не міг відійти раніше третьої години дня. Рівно о третій годині Фок, кинувши кілька слів машиністові щодо премії, у товаристві молодої жінки і свого вірного слуги помчав у напрямку до Лондона. За п'ять з половиною годин треба було подолати відстань між Ліверпулем і Лондоном. Це було б цілком реально, якби шлях виявився вільний. Але дорогою траплялися вимушені затримки, і коли наш джентльмен прибув на лондонський вокзал, усі столичні годинники показували за десять хвилин дев'яту. Філас Фок здійснив подорож навколо світу. Але прибув у Лондон на 5 хвилин пізніше призначеного строку. Він програв. Розділ 35 у якому паспорту не змушує двічі повторювати наказ, відданий йому містером Фогом. Мешканці вулиці севіль Роу дуже здивувалися б наступного дня. Якби їм сказали, що Фок повернувся до свого будинку, двері й вікна були зачинені зовні також не було помітних змін. Справді, вийшовши з вокзалу, Філе Фок наказав паспорту закупити харчів і попрямував додому. Наш джентльмен зі звичною безпристрасністю пережив удар долі він банкрут, і все через цього критина, поліцейського інспектора. Певнено подолати всю відстань, перебороти тисячу перешкод, не злякатися тисячі небезпек, знайти навіть час для кількох добрих справ і раптом відступити перед грубою силою, яку не можна було передбачати й перемогти. Це було справді жахливо. Від значної суми, яку він прихопив із собою на початку подорожі, залишалися жалюгітні копійки. Весь його остаток становив тепер 20 тисяч фунтів стерлінгів. Що лежали в банку братів беренгів, але ці гроші він повинен був сплатити своїм колегам по реформ клубу. Після таких витрат він не розбагатів би навіть у тому разі, якби виграв парі, та навряд чи він сподівався розбагатіти, позаяк належав до людей, що закладаються лише заради честі, але програне парі зовсім розоряло його. Як не як він прийняв рішення наш джентльмен знав, що йому залишається робити. Одну з кімнат будинку на севіль Роу надали в розпорядження місіс Ауди. Жінка була в розпачі. За кількома фразами містера Фога, вона збагнула, що він обмірковує якийсь недобрий план. Усі знають, до чого іноді можуть дійти у держимі настирливою ідеєю англійці мономани, тому паспорту крадькома пильно стежив за своїм паном. Та, передусім, Француз піднявся у свою кімнату. І загасив газовий ріжок, що горів 80 днів. У ящику для листів він знайшов рахунок газової компанії і вважав більш ніж за своєчасним припинити цю витрату, що стосувалася його особисто. Минула ніч, містер Фок ліг спати, але чи заснув він? Місіс Аудай на мить не заплющила очей. Паспорту, як вірний пес, усю ніч сторожував біля дверей хазяїна. Наступного ранку містер Фок покликав його і коротко наказав приготувати сніданок для місіс Ауди. Сам він обмежиться чашкою чаю і підсмаженим хлібом. Нехай місіс Ауда дарує за те, що він не вийде до сніданку й до обіду, бо він має намір упорядкувати свої справи. Увечері він просить її приділити йому кілька хвилин для розмови. Паспорту залишалося тільки виконувати денний розпорядок. Проте він дивився на свого, як завжди, незворушного пана і не міг наважитися вийти з кімнати. В нього було важко на серці, його мордували до совісті, бо він більше за всіх звинувачував себе у непоправному лихові. Якби він попередив містера Фока, якби він розкрив фіксові плани, містер Фок, звичайно, не потяг би за собою детектива в Ліверпуль, і тоді. паспорту не міг більше стриматися. Пане, пане Фок, прокляніть мене. закричав він. Це моя провина що? Я нікого не звинувачую, спокійно відповів містер Фок. Ідіть. Паспорту вийшов із кімнати і попрямував до леді, щоб повідомити їй про наміри свого пана. Пані, сказав він, сам я нічого не можу вдіяти. Я не маю ніякого впливу на пана Фока. Може, ви. Та який я можу мати вплив. Відповіла місіс Ауда, містер Фок не з тих людей, що піддаються впливові. Він ніколи не розумів почуття моєї безмежної вдячності. Чи зазирнув він хоч раз у моє серце? Друже мій, його не можна залишати ні на мить. Ви кажете, що він висловив бажання поговорити зі мною сьогодні ввечері. Так, пані, очевидно, він має намір подбати про ваше майбутнє в Англії. Почекаємо, мовила жінка й замислилась. Отже, будинок на Севелі Роу цієї неділі видавався безлюдним. Уперше за все своє життя в цьому будинку Філа Асфок не пішов у клуб, коли на парламентській вежі пробило пів на дванадцяту. І навіщо нашому джентльмену йти до реформ клубу? Там його більше ніхто не чекав. Раз він не з'явився в клубі вчора, у фатальну суботу, 21 грудня, о 8 годині 45 хвилин вечора. Він програв парі. Йому навіть не треба було йти до свого банкіра, аби взяти в нього 20 тисяч фунтів стерлінгів для розплати. Його суперники мали підписаний ним чек, і достатньо було пред'явити його, щоб перевести гроші Філеаса Фога на їхній рахунок. Отже, в містера Фога не було потреби виходити з будинку, і він не вийшов. Він залишився у своїй кімнаті і взявся впорядковувати свої справи. Паспарту без безперестанку бігав нагору і вниз сходами будинку на севіль Роу. Час для бідолашного парубка тягнувся безкінечно. Він підслуховував біля дверей свого пана і зовсім не вважав це непорядним. Він дивився у замкову щілину і уявляв, що має на це цілковите право. Паспарту щохвилини чекав катастрофи, іноді він згадував про фікса, але його думка про детектива різко змінилася. Він більше не звинувачував поліцейського інспектора. Фікс помилився щодо містера Фога, як і решта, але, вистежуючи й заарештовуючи його, вважав, що виконує свій обов'язок. У той час, як він, паспорту, ця думка гнітила його, і він вважав себе останнім покидьком. Коли Слузі не змога було залишатися на самоті, він стукав до місіс Ауди, входив до неї в кімнату. Мовчки сідав у кутку і дивився на жінку, занурену в свої думки. Пів на восьму вечора містер Фок поцікавився у місіс Ауди, чи може вона прийняти його, і незабаром вони залишилися віч на у її кімнаті. Філас Фок узяв стілець і сів біля каміна проти молодої жінки. На його обличчі нічого не можна було прочитати. Після повернення містер Фок залишився таким самим як був до від'їзду. Вони просиділи мовчки хвилин із п'ять, потім він підвів очі на місіс Ауду і сказав пані, чи зможете ви пробачити мені, що я привіз вас в Англію? Чи вибачаю, містере Фок, я. пролепетала леді, серце якої шалено калатало. Дозвольте мені завершити, продовжував містер Фок. Коли я вирішив вивести вас із небезпечної для вас країни, я був багатий. І розраховував надати у ваше розпорядження частину свого майна. Ви жили б тоді вільно і щасливо. Тепер я розорений. Я це знаю, містере Фок, відповіла Ауда, і в свою чергу запитаю вас, чи пробачаєте ви мені, що я пішла за вами, і хто знає, можливо, цим спричинила до вашого знищення. Пані, ви не могли залишатися в Індії? І ваша безпека вимагала, щоб ви поїхали якнайдалі від цих фанатиків, аби вони не схопили вас. Отже, містер Фок, продовжувала в місіс Ауда, мало того, що ви врятували мене від жахливої смерті, ви ще вважали себе зобов'язаним забезпечити моє існування на чужині? Так, пані, відказав містер Фок. Проте обставини обернулися проти мене. Все таки я прошу дозволити мені надати до ваших послуг те, що в мене залишилося. Але, містере Фок, що ж буде з вами? запитала місіс Ауда. Мені, пані, відповів холодно джентльмен, нічого не треба. Яким ви уявляєте ваше майбутнє? Таким, як має бути, мовив містер Фок. У всякому разі, вела далі місіс Ауда. Така людина, як ви, не може потрапити в скруту. Ваші друзі. У мене немає друзів, пані. Ваші рідні. У мене немає рідних. Коли так, мені вас дуже шкода, містере Фок, адже самотність надто сумна річ. Як? Невже немає нікого, з ким ви могли б поділитися своїм горем? Адже кажуть, що вдвох і злидні не страшні. Так, пані, кажуть. Містере Фок, сказала жінка, підводячись і простягаючи йому руку, хочете мати відразу і родичку, і друга. Хочете, щоб я стала вашою дружиною? При цих словах містер Фок також підвівся зі свого місця. Якесь незвичне світло блиснуло в його очах, губи його, наче трохи затремтіли. Місіс Ауда пильно дивилася на нього. Щирість, прямота, твердість. І ніжність шляхетної жінки, готової на все, щоб урятувати того, кому вона всім зобов'язана, спочатку здивували, потім глибоко вразили його. На мить він заплющив очі, ніби уникаючи її погляду і побоюючись, що він проникне далі, ніж треба. Потім він знову відкрив їх. Я кохаю вас, просто сказав він. Присягаюся вам усім святим на світі. Я кохаю вас, і я весь ваш. Леле. вирвалося у місіс Ауди, і вона притисла руку до серця. Містер Фок подзвонив паспорту. Той одразу ж з'явився. Філас Фок продовжував тримати у своїй руці руку Ауди. Паспорту все збагнув, і його широке обличчя. Засяяло, як тропічне сонце в зеніті. Містер Фок запитав його, чи не пізно ще повідомити преподобного сем'ю Аля Вілсона із приходу Мері Лебон. Паспорту щасливо всміхнувся. Ніколи не пізно, сказав він. Було п'ять хвилин на дев'яту. Отже, завтра у понеділок, додав паспорту. Завтра у понеділок? запитав містер Фок, глянувши на жінку. Завтра, у понеділок, відповіла місіс Ауда. Паспарту вибіг з кімнати. Розділ 36 У якому Фок знову стає цінністю. Настав час сказати, який переворот відбувся в суспільній думці Сполученого Королівства, коли поширила звістка про арешт справжнього злодія якогось Джемса Стренда. Затриманого в Единбурзі 17 грудня, за три дні до цього Філіаса Фога вважали злочинцем, якого невтомно переслідує поліція. Тепер це був найчасніший джентльмен, що з математичною точністю здійснює свою ексцентричну подорож навколо світу. Який галас здійнявся в газетах. Усі забуті парі, що укладалися за або проти містера Фога. Знову воскресли, ніби за помахом чарівної палички. Всі колишні угоди знову стали дійсними, ім'я Філааса Фога знову стало котируватися на біржі. П'ять колег нашого джентльмена по реформ клубу провели останні три дні неспокійно. Цей Філаас Фог, про якого вони й думати забули, знов дав про себе знати, де він тепер. 17 грудня у день арешту Джемса Стренда минуло 76 днів із часу від'їзду Фока з Лондона, а від нього не було жодної звістки. Його спіткала невдача чи він відмовився від боротьби, або все ще рухається ним же обраним маршрутом, чи з'явиться він у суботу, 21 грудня, рівно о 8 годині 45 хвилин вечора. Як утілення точності на порозі салону реформ клубу неможливо описати хвилювання, що панувало ці три дні в англійському суспільстві. В Америку, в Азію полетіли депеші з запитами Фога. вранці і ввечері ходили оглянути будинок на Севіль Роу. Нічого. Поліція не знала, що сталося з детективом Фіксом, який так невдало кинувся помилковим слідом. Проте це не заважало людям знову закладатися на дедалі більші суми. Філеас Фок, як скаковий кінь, робив останній поворот. Проти нього ставили вже не по сто, а по двадцять, по десять, по п'ять проти одного, а старий паралітик лорд Олбермейль тримав за нього парі на рівних умовах. Отож, у суботу ввечері на палмел і на сусідніх вулицях зібралося чимало люду. Юрба Маклерів невтомно стовбичила коло будівлі реформ клубу. Рух ускладнився. Всюди сперечалися, кричали, повідомляли курс До стоту, як повідомляють, курс англійських цінностей на біржі. Полісмени ледве стримували натовп, і в міру наближення встановленого часу приїзду Фога зростало загальне хвилювання. Цього вечора всі п'ятеро партнерів нашого джентльмена зібралися задовго до 9-ї години вечора у великому салоні реформ клубу. Обидва банкіри Джон Сельван і Семюел Фалентин, інженер Ендрю Стюарт, Готьє Ральф, один із адміністраторів англійського банку і броварник Томас Фленаган усі чекали з очевидним занепокоєнням. Коли настінний годинник показав двадцять п'ять хвилин на дев'яту, Ендрю Стюарт підвівся і сказав. Добродії! За двадцять хвилин мене термін, призначений нами і містером Фогом. У котрій годині прибув останній потяг із Ліверпуля? запитав Томас Фленаган. О сьомій годині двадцять три хвилини, відповів готьє Ральф, а наступний приходить тільки десять хвилин на першу ночі. Отже, панове. Продовжував Ендрю Стюарт, якби Філас Фоб приїхав цим потягом, він був би вже тут. Ми можемо вважати парі виграним. Зачекаймо, не будемо судити завчасно, заперечив Семюал Фалентин. Ви ж знаєте, що наш колега винятковий оригінал. Він діє з прописною точністю в усьому. Він ніколи не приходить ні занадто пізно, ні занадто рано. Я не здивуюся, якщо він з'явиться тут в останню хвилину. А я, докинув, як завжди, нервовий, Ендрю Стюарт, навіть якщо побачу його, то не повірю. Справді, сказав Томас Фленаган, проєкт філасафога був безглуздий, хоч би якою була його точність, він все таки не міг уникнути неминучих у такій тривалій подорожі затримок. А затримка лише на два чи три дні мала остаточно занапастити всю справу. Зауважте, до речі, що ми не одержували звісток від містера Фога, додав Джон Сельван. А проте в багатьох пунктах його маршруту є телеграф. Він програв, панове, вигукнув Ендрю Стюарт. Він сто разів програв. Ви знаєте між іншим, що Китай єдиний пакетбот, на який він міг сісти в Нью-Йорку, аби вчасно потрапити в Ліверпуль. Прибув учора. Ось список його пасажирів надрукований у «Shipping Gazette», Імені Філаса Фога там немає, за найсприятливіших умов наш колега перебуває тепер десь в Америці. Я вважаю, що він спізниться принаймні 20 днів проти призначеного строку, і п'ять тисяч фунтів старого лорда Орбермейля підуть за вітром. Це очевидно, погодився Гутьє Ральф. Завтра нам залишиться тільки пред'явити братам Беренгам чек містера Фога. Годинник на стіні салону показав восьму годину сорок хвилин. Ще п'ять хвилин, сказав Ендрю Стюарт. П'ять членів реформ клубу перезернулися. Цілком, ймовірно, їхні серця закалатили швидше, адже навіть для гарних гравців ставка була доволі високою. Та вони не хотіли виявляти свого хвилювання і пристали на пропозицію Сем'юеля Фалентена сісти за гральний стіл. Я не віддав би своєї частки парі навіть у тому разі, якби за 4 тисячі фунтів мені запропонували 3999», – зауважив сідаючи Ендрю Стюарт. Стрілка годинника показувала 8 годину 42 хвилини. Гравці взяли карти, але щомиті їхній погляд спрямовувався на годинник. Можна сміливо стверджувати, що, хоч якою великою була їхня впевненість у виграші, Ще ніколи хвилини не тяглися для них так довго. Восьма година сорок три хвилини, сказав Томас Фленаган, знімаючи колоду, запропоновано йому готьє Ральфом. Хвилина мовчання у великому салоні було тихо, але з вулиці долинав гул юрби, з якого іноді виділялися різкі вигуки. Маятник на стінного годинника відбував секунди математично точно. Кожен гравець міг полічити його удари, що чітко лунали у вухах. Восьма година сорок чотири хвилини, сказав Джон Селіван голосом, у якому вчувалося мимовільне хвилювання. Ще одна хвилина і парі буде виграно. Ендрю Стюарт і його партнери більше не грали. Вони кинули карти на стіл, вони лічили секунди, на сороковій секунді нічого. На п'ятидесятій усе ще нічого. На п'ятдесят п'ятій секунді з надвору долетів галас, подібний до гуркоту грому, почулися оплески, крики слава і навіть прокльони. Все це злилося в загальний невгамовний репет. Гравці підвелися зі своїх місць. На п'ятдесят сьомій секунді двері салону відчинилися. І не встиг годинниковий маятник гойднутися в шістдесяте, як на порозі постав «філеас Фок у супроводі оскаженілої юрби, що ввірвалася за ним у клуб. От і я, джентльмени, вимовив він спокійним тоном. Розділ 37, який доводить, що здійснивши навколосвітню подорож. Фок не виграв нічого крім щастя. Так, це був Фок власною персоною. Слухач пам'ятає, що о восьмій годині, п'ять хвилин вечора, приблизно через добу, після прибуття наших мандрівників у Лондон, пан доручив паспорту повідомити преподобного Сем'йола Вільсона про шлюб, що мав відбутися наступного дня. Паспорту із захватом кинувся виконувати це доручення. Він швидко йшов до будинку преподобного Сем'йола Вільсона, але не застав його. Зрозуміло, паспорту залишився почекати і чекав із добрих 20 хвилин. Словом о 8 годині 35 хвилин він вийшов із будинку преподобного отця. Але в якому вигляді, розпатлений, без капелюха, він біг, біг так, як ще жодна людина не бігла вулицею. Він мчав по тротуару як смерч, збиваючи перехожих на своєму шляху. Через три хвилини він уже був у будинку на Севіль Роу і, задихаючись, увірвався в кімнату містера Фога. Він не міг вимовити жодного слова. Що сталося? запитав містер Фог. Пане. бурмотів паспорту, шлюб неможливий. Неможливий? Так, завтра неможливий. Чому? Бо завтра неділя. Понеділок, заперечив містер Фок. Ні, сьогодні субота. Субота? Це неможливо. Так, так, так. закричав паспорту. Ви помилилися на день. Ми приїхали на 24 години раніше, але тепер залишається тільки 10 хвилин. Паспорту схопив свого пана за комір і силоміць потяг за собою. Фок, не встигши оком зморгнути, захоплений своїм слугою, опинився на вулиці, скочив у кеп, обіцяв сто фунтів кучереві, збивши по дорозі двох собак, і, зачепивши п'ять карет, прибув до реформ клубу. І коли він з'явився у великому салоні, настінний годинник показував восьму годину сорок п'ять хвилин. Філас Фок здійснив подорож навколо світу за 80 днів. Філас Фок виграв у парі 20 тисяч фунтів стерлінгів. Одначе яка така точна, акуратна людина могла помилитися на цілу добу? Як він міг думати, що прибув до Лондона в суботу, 21 грудня? Коли насправді він приїхав у п'ятницю, 20 грудня, усього лише через 79 днів після свого від'їзду, причина цієї помилки дуже проста Філеас Фок, сам того не відаючи, виграв цілу добу порівняно зі своїми записами, бо, подорожуючи навколо світу, він рухався на схід. І навпаки, він втратив би цілу добу, якби рухався в протилежному напрямку, тобто на захід. Справді, просуваючись на схід, філасфок ішов назустріч сонцю, і отже, дні для нього стільки разів зменшувалися на 4 хвилини, скільки градусів він проїжджав у цьому напрямку. Тому що окружність земної кулі ділиться на 360 градусів. Ці 360 градусів помножені на 4 хвилини дають рівно 24 години, тобто добу, яку й виграв Філеас Фок. Інакше кажучи, тоді як Філеас Фок, рухаючись на схід, бачив 80 разів проходження сонця через меридіан, його колеги, що залишилися в Лондоні, бачили тільки 79 таких проходжень. Ось чому саме в цей день, у суботу, а не в неділю, як гадав Філеас Фок, вони очікували його в салоні реформ клубу. І якби чудовий годинник паспорту, що незмінно показував лондонський час, крім годин і хвилин, показував би ще й дні, тоді ця обставина була б відома. Отже, Філеас Асфок виграв 20 тисяч фунтів стерлінгів. Та через те, що він використав у дорозі близько 19 тисяч, грошовий результат парі був незначний. Утім, як уже було сказано, наш дивак не шукав грошей, він прийняв умови цього парі, як приймають умови змагання. Він навіть розділив тисячу, що залишилося між чесним паспорту і нещасним фіксом, на якого не міг гніватися. Однак із грошей, призначених паспорту, він для порядку все-таки вирахував вартість газу, що горів із вини француза 1920 годин. Того ж вечора, як зазвичай спокійний і безпристрасний містер Фок звернувся до місіс Ауди. Ви як і раніше згодні на наш шлюб, пані. Містере Фок, відповіла місіс Ауда. Мені здається, це я маю поставити вам таке запитання. Ви були банкрутом, тепер ви знову багаті. Даруйте, пані, це майно належить вам. Якби ви не подумали про цей шлюб, мій слуга не пішов би до преподобного сем'ю Аля Вільсона. Я не був би попереджений про свою помилку і. Любий, містере Фог», – сказала жінка, люба Аудо, відповів Філа Асфок. Ясна річ, весілля відбулося через сорок вісім годин. Паспорту, гордий, пишно вбраний і сяючий, був свідком збоку нареченої. Хіба врятувавши її, він не заслужив на таку честь? Наступного дня на світанку паспорту гучно постукав у двері свого пана. Двері відчинилися і безпристрасний джентльмен з'явився на порозі. Що сталося, паспорту? Запитав він. Пане, я тільки зараз до Петров. – Що саме? Ми б могли здійснити подорож навколо світу всього лише за 78 днів. Безсумнівно, відповів містер Фок, не проїжджаючи через Індію. Та якби я не потрапив до Індії, я не врятував би місіс Ауду. Вона не стала б моєю дружиною і. І містер Фок приспокійно зачинив двері. Отже, Філеас Фок виграв парі. Він за 80 днів об'їхав навколо світу. Він використовував для цього всі засоби пересування: пакетботи, залізницю, екіпажі, яхти, торговельні судна, сани і навіть слона. Ексцентричний джентльмен виявив під час цієї подорожі. Дивну точність і холоднокровність. Ну, а далі, що він виграв у результаті своєї поїздки? Що привіз він із собою? Дехто скаже нічого Так, нічого, якщо не рахувати чарівної дружини, що зробила його найщасливішою людиною на землі. А хіба заради цього не варто об'їхати навколо світу? Кінець. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!